9 країн, 22 учасника, сотні, а то й тисячі вболівальників. Хуст на один день перетворився на потужну спортивну арену, куди з'їхалися найсильніші чоловіки планети. Strongman Championship у ваговій категорії до 110 кілограм перший відбувся у закарпатському місті. Відкрили ж потужні міжнародні змагання організатор, президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок, міський голова Володимир Кащук та народний депутат України Валерій Лунченко. Насправді треба подякувати всім тим, хто доклав цю зусиль, а це насамперед наш земляк Роман Зажирко, який прийшов з цією ідеєю до мене минулого року. І коли він запропонував таку грандіозну подію провести в Кості, насправді я на початках не повірив, що це можливо. Після того ми зустрілися із Сергієм Конюшком, із Василем Варисюком. Вони приїхали, інспектували наше місто і дали нам шанс на проведення такого масштабного дійства саме в нашому місті. І це для нас є великою честю. За всі роки незалежності це вперше проходить чемпіонат світу у нашому місті. І ми, безумовно, пишаємося цією подією. І ці всі делегації спортсменів, які приїхали з багатьох держав світу до нас у маленьке місто, це дуже-дуже поважно і ми це високо цінимо. Серед учасників найбільше українців, що збільшувало шанси України стати переможницею. Слід відмітити, що участь у чемпіонаті взяв і один представник із Закарпаття. Це є дуже важливо, що в сьогоднішніх змаганнях бере участь наш хрестянин, вихованець наших атлетів. І я переконаний, що він сьогодні отримає достойний результат. Денис Бережник із Хуста – стронгмен відносно недавно. Всього 8 місяців, як хлопець займається цим видом спорту. 2 тижні тому вперше взяв участь у чемпіонаті України і увійшов у десятку фіналістів. Однак на цьому зупинятися не збирається. Каже, має мету стати чемпіоном і йтиме до неї до кінця. Тішить то, що після першої вправи я зараз іду на 13-му місці. Зараз будемо готуватися до логліфту. Не знаю, це моя нелюбима вправа, яку я дуже не люблю, яку я буду тренувати, буду добиватися з нею цілей. Подивимося. А потім моя любима також вправа, але не знаю, як вона мені піде, тому що я ношу чемодани за 23 секунди. В Києві на чемпіонаті України, там, де я посів 8-ме місце, я проніс за 29. От, це вже чуть-чуть мінус, але побачимо зараз, що буде. Понад 2 десятки богатирів із різних країн спочатку мірялися силами у самих вправах. З них 3 кваліфікаційні і тайм-ліміт кожної становив 60 секунд. Тайер-фліп відкрив вправи, лонг-ліфт продовжив, а так звана прогулянка фермера їх завершила. За усім цим спостерігала суддівська четвірка, яку очолив заслужений майстер спорту України, багаторазовий чемпіон, володар титулів «Найсильніша людина України» та «Найсильніша людина світу» Василь Вірацьюк. Кількість учасників була 22, хоча заявилося 28. Просто з деяких причин, видно, не всі змогли приїхати. Не знаю, чому. Але кількість учасників була абсолютно пристойна. Америки, тому що у них надзвичайно високий рівень підготовки і спортсменів загалом. За підсумками вправ кваліфікації судді обрали десятку найкращих атлетів, котрих у фіналі ще чекали 4 силові випробування. Сюди увійшли 5 країн – це Польща, Білорусь, Іран, Латвія і Україна. Рівень був високий, спортсмени не просто так сюди приїхали, а приїхали все-таки боротися за перемогу. У фіналі кожна вправа тривала 90 секунд. Тут спортсмени виконали трек «Пул» з канатом, а також змагалися у різних естафетах. Кулі «Атласи» закінчили змагання. 160!
Упродовж усього дня силачі боролися за титул чемпіона світу. Боротьба була запеклою, видовищною та вражаючою від самого старту чемпіонату і до самого його кінця. Важко, я вам скажу чесно, обманювати, а судити чесно – це легко. Тому що є чітко написані правила, чорними буквами по білому, всім зрозумілі. І це просто. Чемпіон світу саме в нашому виді спорту повинен володіти декількома достоїнствами. Це швидкість, це витривалість, це сила, координація, багато складових перемог. Зрештою, абсолютним чемпіоном таки став Олександр Кочергін, Україна, який володіє усіма тими якостями, котрі підкреслив головний рефері змагань. Я знав, які приїдуть сильні хлопці з-за границі, поляки, білоруси, німці. Це дійсно хлопці дуже потужні, я не раз з ними виступав, я бачив, що вони вміють. Ось. Але я готувався, я себе налаштовував психологічно, але я досі не можу ще собі так повірити, що дійсно серед найкращих я став кращим і переміг. Насправді емоції дійсно дуже позитивні, інтрига тривала до останнього, всі спортсмени були дуже рівні. І боротьба тривала до останньої вправи.